Росіяни регулярно накривають артилерійським вогнем південь, схід, Харківщину, завдають ракетних ударів, зокрема, по Львову та Полтаві. Постійна загроза атак ударних безпілотників по всіх регіонах. Через російську агресію в Україні не лишається безпечних куточків. А чи впевнені ви, що знаєте, як надати першу домедичну допомогу постраждалим або самому собі? В яких випадках накладати турнікет? Як зробити це правильно, аби не нашкодити? Про все докладно на прикладах розкаже і покаже наша гостя. Це Наталія Бойко, інструкторка з першої допомоги ФАСТ. Пані Наталія, я вас вітаю. Слава вітаю. Україні! Ми вже встигли перед ефіром з вами трошки поговорити. І спочатку хочу спитати про 10 років війни, майже 3 роки вже повномасштабної війни. Чи зросла кількість людей, які до вас звертаються, аби навчитися надавати домедичну допомогу? Так, звичайно. Взагалі треба проговорити про те, що наша компанія була створена якраз під час початку війни, тобто у 2014 році. Ми працювали спочатку з військовими, навчали перші загони патрульної поліції, далі перейшли вже в такий більш цивільний формат, скажімо. І от з 22-го року зрозуміло, що треба навчати і військових. У нас є окремий благодійний фонд «Пульс», який займається навчанням військових, а ми займаємось безпосередньо навчанням цивільних. І цей попит, він виріс в рази, насправді. Ми працюємо з корпоративами, тобто ми працюємо з компаніями. Компанії зараз намагаються піклуватися про своїх співробітників. Ми говоримо про крупні, великі компанії. Умовно, «Нафтогаз» або «Київстар» замовляють в нас тренінги. І таких тренінгів їх дуже багато. Тобто, умовно, навіть зараз, сьогодні, хтось з наших інструкторів вже проводить цей тренінг. Але все ж таки цього недостатньо. Як ви вважаєте, треба зробити, от потім ми повернемося до цього посту госпітальєра, а після удару по Полтаві він досить емоційно виклав перелік проблем, які існують. І він каже про те, що треба на загальнодержавному рівні це як обов'язкове зробити. Чи реально це? І так, і ні, одночасно насправді. Тому що ми знаємо, що в школах проводяться певні навчання для дітей, в тому числі вони є в шкільній програмі. Але ми бачили, ми, інструктори, бачили цю програму. І там є застаріла, неактуальна інформація, яка не базується на доказовій медицині, і вона може бути або шкідливою, або може бути навіть вбивчою. Тому ми говоримо про те, що, звичайно, навчання має бути на 100%, але воно має бути сучасним, рекомендованим. Щоб ми не розказували якісь, знаєте, застарілу інформацію з плакатів з цивільної оборони якихось там 50-х років, бо медицина розвивається. І зараз на заміну жгута есмарха, якому вже більше 100 років, прийшли сучасні турнікети. І краще навчатися ними, ніж розповідати якусь застарілу інформацію. Тому, з одного боку, навчання це є, воно проводиться. І на всіх підприємствах, в тому числі, є навчання з охорони праці, да, з пожежної безпеки. Але там вся інформація є застарілою, на жаль. І вона не допомагає, вона не рятує. Ви готуєте рятувальників. Я б хотіла, щоб ви оцінили до того, який рівень був підготовки. Ми їздили, минулого року ми їздили тренувати ДСНС, працівників ДСНС на Херсонщині, безпосередньо в самому Херсоні. Наші інструктори жили в місцях, де поруч були прильоти. І тренували наших рятувальників. І проводили спочатку таке, знаєте, вступний наш тест. І насправді є проблеми. Скажімо так, м'яко, є проблеми. Є навчальні центри, які працюють нормально, адекватно і сучасно. Ми нещодавно були в Рівному, і от нам просто продемонстрували навчальний центр в Рівному. Це просто сучасні манекени, це сучасні протоколи, це просто рівень. А є ці, де все ж таки все, що навчаються якимось, скажімо так, застарілим методом. І ці застарілі методи ви бачили, ми їх всі бачили. Ми бачили їх в Полтаві, ми бачили їх, а можливо, може і не бачили, просто не знаємо про це в інших містах України, на жаль. Тому можемо сказати, що рівень підготовки рятувальників дуже часто, на жаль, медиків, поліцейських, він дуже низький. Це правда. Поясніть, що таке домедична? Що входить в перелік домедичної першої допомоги? Ми говоримо про, скажімо так, правила надання допомоги до приїзду медиків, які можуть надавати будь-яка людина. Тобто ми з вами можемо надати цю допомогу, люди, які є поруч навколо. Ми не зобов'язані надавати цю допомогу насправді, але ми можемо це зробити. І наша з вами буде задача – це не врятувати, не воскресити людину, а підтримати її стан до приїзду медиків. Тому це є домедична допомога. Ми не робимо складних медичних маніпуляцій. Ми робимо досить прості речі, які рятують життя. Це які речі? Наприклад, ми можемо зупинити кровотечу. Чому це так важливо? Справа в тому, що коли є пошкодження от центральних магістралей, да, артерії, наприклад, да, або вен, людина втрачає кров і за 3 хвилини вона помирає.
Чому вона витікає, життя витікає. Просто за 3 хвилини. Жодна швидка не може приїхати за 3 хвилини. Далі зупинка серця. Зупинка серця, мозок не отримує кисню. Через 5-7 хвилин починаються незворотні процеси. Людина помирає. Тобто медики просто приїдуть і констатують смерть. І от якщо чим більше людей навколо нас мають навички до медичної допомоги, тим вищий шанс у нас у всіх вижити до приїзду медиків, щоб вони вже надали подальшу кваліфіковану допомогу. І от наша з вами задача, її регламентує, причому це абсолютно законно, її регламентує наказ МОЗ 441. Чітко по пунктах прописано для людей, які не мають медичної освіти, що вони можуть робити. Тобто це прям інструкція, яка оновилася, причому якраз після початку повномасштабного вторгнення в березні 2022 року. Вона базується на доказовій медицині, вона відповідає сучасним рекомендаціям. Я так розумію, це те, що я, цивільна людина, без медичної освіти можу використати. Покажіть, от це, я знаю, турнікет. Так. Це що? Це тренувальний гемостатик. Це синього кольору, це тому що він тренувальний, для того, щоб ним тренуватися. А зелений – це є так званий бойовий, тобто той, який можна використати в реальному житті. Для чого він потрібен? Цей гемостатик – це спеціальний тампонувальний матеріал для того, щоб зупиняти критичні масивні кровотечі в ділянках там, де не спрацює турнікет. Давайте повернемося взагалі, де можуть бути ці критичні кровотечі, так. Що ми можемо зробити? По-перше, вони можуть бути на руках, на ногах, тобто на кінцівках. Руки, ноги – це є критичні кровотечі. Далі, наступний зон. Можемо, щоб наш глядач, йому було зрозуміліше, перейдемо там, де ми будемо займатися зараз порятунком себе. Добре. Я покажу. Покажіть, де. Дивіться, і так, перше, давайте спочатку проговоримо, які взагалі можуть бути ознаки критичної кровотечі. Так. Перше, це калюжа крові біля постраждалого. Бачите калюжу – це ознака критичної кровотечі, людина стікає крові, через 2-3 хвилини вона помре. Наступне – це пляма, яка розповсюджується на одязі. Тобто ви побачите поранення, і пляма стає більше у вас на очах. Далі, наступне – це травматична ампутація, тобто вище з кисті або вище стопи, це є вже критична кровотеча. І далі, якщо є пульсація з рани, тобто ви бачите поранення, а з нього під тиском витікає кров, це є ознака критичної кровотечі, треба діяти. Хоча б одну ознаку бачите, треба діяти. Далі, руки, ноги. Ось тут у нас можуть бути критичні кровотечі, і ми можемо ефективно їх зупиняти за допомогою турнікета. Далі, наступне, у нас критичні кровотечі можуть бути в зоні шиї. Пам'ятаємо, да, ось наш да, там якийсь підручник за 8 клас, умовно, да, в нас як на судинки тут шия, далі зона під пахвами і зона паху. Ось тут теж треба може перевірити, бути. Я так розумію, людину на всяк випадок, якщо... Ні, спочатку, якщо ви бачите кровотечу, треба щось робити, треба діяти. І перший, найпростіший метод зупинки кровотечі – це прямий тиск, безпосередньо на рану. Якщо ви пам'ятаєте, що колись говорили артеріально там вище, венозно нижче, це не працює. Це не працює в умовах реального життя. Треба тиснути безпосередньо на поранення. Ми на наших тренінгах показуємо реальні ролики, відео з такими випадками, де, наприклад, умовно, спортсмен 40 хвилин був його порятунок, і весь цей час хтось з рятувальників тис. В нього було пошкоджено ось тут ділянка паху, там, де не спрацює турнікет, бо турнікет накладається тільки на кінцівки. Турнікет працює тільки на кінцівках. А чому не використали гемостатик? У них не було нічого. Ага. Тобто, якщо немає гемостатику, а якщо є гемостатик? Якщо є гемостатик, ми можемо цей гемостатик зробити тампонування. Що таке тампонування? Це вкласти цей гемостатичний матеріал всередину в поранення, щоб він створив всередині тиск. І далі його затискати. Гемостатичний матеріал просякнутий спеціальною речовиною, якраз гемостатиком, яка дозволяє крові згортатися швидше. Тобто за 3 хвилини гемостатик вже починає взаємодіяти з пораненням і починається ця коагуляція, починає формуватися тромб. Тобто починає зупинятися кровотеча. Це в будь-яку рану можна робити? Чи все ми говоримо про поранення, які є тільки в тих ділянках. Тобто якщо є руки та ноги, краще використати турнікет, якщо він є в наявності. Бо він точно спрацює, якщо він є якісний і правильно накладений. Ми зараз про це ще поговоримо. Да. Тоді беремо наш турнікет. Ви свій, я свій. Беріть, будь ласка. Турнікет працює тільки на руках, на ногах. Він створює рівномірний циркулярний тиск на м'язи і тим самим зупиняє кровотечу. Тобто просвіт судин стискається оцими м'язами. Як турнікет можна накласти так, як самому собі, так і іншій людині. Тобто це універсальна річ. Його можна накласти собі, наприклад, на руку. Давайте спробуємо зараз це зробити. Так. Добре, окей. Дивіться, беремо турнікет таким чином, щоб у вас оцей кончик, бачите його кінчик оцей? Ось, да, так, дивився таким дуже чином, і був у вас під великим пальцем. Добре. Рука ліва у вас висить, вона не працює, вона пошкоджена, вона є пораненою. Не кидаємо турнікет собі на зап'ясток, підтягаємо його повище. Далі беремо за оцей кінець, за цей трикутник і затягаємо. Затягайте максимально сильно, скільки ви можете. Далі перехоплюємо турнікет біля пляшки і затягаємо його ще сильніше. Тобто максимально. Від цього першого натягу буде залежати половина успіху того, як ви правильно накладаєте турнікет. І проклеїте стрічку до тримача.
приклеїти стрічку до металевого тримача. Так. Відчуваєте тиск? Трошки тисне, да? Трошки вже тисне. З незвички я не дуже затисну. Так, є, так. Добре, є. Далі, після цього нам потрібно закрутити вороток. Вороток можна крутити в будь-яку сторону, зараз не поспішайте. Бо, це треба попередити, що це є болісний процес. Тобто накладання турнікету, це закручування воротка може бути навіть більш болючим, ніж саме поранення. Про це треба говорити з постраждалим. Попереджати. І треба тренуватися для того, щоб бути готовим до цього болю. І треба закручувати максимально щільно. Тобто турнікет неможливо перекрутити, його можна тільки недокрутити, і людина помре від втрати крові, бо турнікет був недостатньо закручений. Зрозуміло? Угу. Тому, що нам потрібно зробити? Давайте спробуємо зараз його закрутити. Робимо стільки обертів. Чи не спрацьовує в людини самозахист? Спрацьовує, але подивіться на мене. Тренування, тільки тренування, тільки тренування. Ой. І фіксуйте оцей кінець цієї палички в трикутнику, накидайте його, максимально намагайтеся його накинути. Важкувато. Тому ми говоримо, що треба тренуватися, треба проходити тренінги, треба ходити на курси. Давайте я вам зараз допоможу. Допоможіть. Ось таким чином. Далі, нам треба зафіксувати оцей залишок стрічки, щоб він не попустився. Пропускаємо його ось таким чином всередину, ось тут верхню цю діляночку. І затискаємо. Ми зараз з вами працюємо турнікетами українського бренду «Січ». Цей турнікет працює вже в Україні з 2015 року. Він є у військових, у парамедиків, є також у ДСНС, і він реально показує свою ефективність. Далі треба зафіксувати час накладання цього турнікету. Відчуваєте, да, щоб трошки, я бачу, у вас трошки вєна, давайте його попустимо. В реальному житті до приїзду медиків ми турнікет не попускаємо, не знімаємо і вороток не відкручуємо. Бо якщо ми будемо опікуватися, ви знаєте, да, цю історію, що ми боїмося втратити кінцівку, да, постраждалі. Так, так. Але проблема в тому, що коли ми відкручуємо оцей вороток, ми просто спускаємо з людини ще кров. І в якийсь момент це може бути критичним. І він просто помре від того, що ви намагаєтесь врятувати йому руку, але за цей час він просто помре. Далі, наступне. Через деякий час, бачите, кінцівка мене вже стає такого кольору. Не дуже здорового, скажімо так. Через деякий час, ось тут, в цій кінцівці, куди не потрапляє кисень, починають утворюватися токсини. Тобто відбувається ішемізація тканин, і оці токсини, вони ось тут накопичуються. І коли ми відкручуємо вороток, хочемо попіклуватися про руку постраждалого. Ці токсини потрапляють в кровообіг через капіляри, наприклад, які нею ушкодженими, і можуть відмовляти інші органи. І тому ми дуже-дуже-дуже постійно про це говоримо на всіх тренінгах, що якщо ви наклали турнікет, ви врятували людині життя. І далі наступні дії з турнікетом будуть проводити тільки медики або спеціально навчені, наприклад, військові. Є військові, які проходять навчання з конверсії, переміщення турнікету, заміни їх на інші методи зупинки кровотеч. Але для цивільних цього робити не можна, бо таким чином ми можемо просто вбити ту людину, яку ми тільки що врятували. А скільки часу з турнікетом може людина перебувати, що ви його не рухаєте? От ви на стільки, скільки потрібно. До приїзду медиків. Бо дивіться, умовно, уявіть собі, що пройшло там декілька годин. До вас не приїхали медики. Що ви будете робити? Ви відкрутите вороток і вб'єте людину? Напевно, що ні. Ми будемо чекати стільки, скільки нам потрібно до порятунку. Бо заміна на інші методи, це вже є рівень більш високий. Бо нам потрібно одночасно підтримувати медикаментозно постраждалого, виливати в нього кров, робити приливання крові. І контролювати дійсно ось цю наявність токсинів в організмі. Тому це є цілий протокол, і він є дуже складний насправді. Тому в умовах саме цивільних ми постійно говоримо про те, що ви турнікет наклали, і скільки б годин не було до приїзду медиків, ви маєте його контролювати, щоб кровотеча не відновилась, але його не попускати і не знімати. Це ціна життя. Ви сказали, тільки кінцівки. Турнікетами використовуємо кінцівки. А якщо поранення на шиї? О, а тепер з приводу шиї. По-перше, ми говорили про те, що буде працювати прямий тиск. Да? І прямий тиск, ви знаєте, дуже багато є випадків, коли прямий тиск працював і самостійно, тобто люди самі собі поранені ось таким чином затискали, тиснемо в сторону хребта. От зараз тисніть собі ось туди, да, і в сторону хребта, тобто не на трахею, не на свої дихальні шляхи, а в сторону хребта. Снайперка на Майдані, санітарка на Майдані, яку вцілив снайпер, вона сама собі затиснула, дійшла до своїх колег, їй надали допомогу, вона вижила. Нещодавно один з інструкторів, дуже відомий в соцмережах, цю викладку робив з випадків. Це були хокеїсти, теж були пошкоджені ось тут судини. І те, що вони робили? Або самостійно самі собі затискали, або хтось їм тиснув, і таким чином вони рятували собі життя. Нещодавно одна з наших учасниць на курсі, на тренінгу розповіла історію про свого знакомого, друга військового, в якого теж було поранення. Ось тут була масивна кровотеча, він сам собі затискав.
тиснув, йому побратими просто примотали армованим скотчем цю руку. І він так доїхав до шпиталю. Тобто його це рятували. Єдиний варіант. Не перетискаємо. Це перший, варіант. Це перший варіант, коли у вас немає нічого. Взагалі нічого. От прямий тиск. Просто тиснете на поранення з усіх сил. І це буде працювати. Наступний варіант, коли у вас є отакий гемостатик. Тобто гемостатичний бинт. І ми будемо використовувати, як я вже казала, метод тампонування. Це третій метод, коли ми можемо зупинити кровотечу. Що мається на увазі? Давайте відкриємо наш тренувальний гемостатик. Це наш український бренд. Теж прекрасно працює. Це бинт. Бачите, він виглядає ось таким чином. І він просякнений певною речовиною. Це може бути каолін або хітозан, який дозволяє крові згортатися швидше. Що ми робимо? Ми беремо цей бинт і його вкладаємо всередину в поранення. Безпосередньо. Стільки, скільки потрібно для того, щоб створити, нам треба заповнити повністю весь раньовий канал, щоб створити ось цей тиск зсередини. Тобто в нас постійно, якщо ми говоримо про зупинку кровотеч, працює тиск. Ми або затискаємо, притискаємо м'язи з турнікетами, або тиснемо безпосередньо на поранення, і це теж тиск. І ось тут теж буде працювати тиск, але ми його робимо всередині самому поранені. І ось таким чином ми можемо теж зупиняти кровотечу. І це буде працювати тут, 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 там, де не працюють турнікети. І це от три таких кроки, які 100% можуть навчитися всі цивільні. І теж, ми не рухаємо, ми нічого не витягаємо, поки медики не приїхали. Так, абсолютно вірно. Сторонні предмети взагалі не можна витягати в будь-які. Є випадки, навіть такі дрібні, коли, наприклад, умовно був встромлений олівець десь в школі, вийняла медсестра, а там критична масивна кровотеча. Да, її зупинили, тому що були під контролем. Але все ж таки, тому ми говоримо, якщо є якийсь предмет, який є, стирчить постраждалому, ніякому разі його не можна виймати. Ще є ще один стан, ще одні кровотечі, в які ми, на жаль, на нашому догоспітальному, на цьому етапі першої допомоги не можемо ніяк вплинути, це внутрішні кровотечі. Тому ми говоримо, що в зоні голови або в зоні тулуба, ось тут, якщо і є якісь кровотечі, це або не критичні, тобто ті, які не загрожують, да, смерті людини в такий короткий час, або це крововили всередину, і ми нічого не можемо зробити. І парамедики швидкої, вони теж можуть допомогти медикаментозно, але саму кровотечу внутрішню вони не можуть зупинити. Тому якщо є підозра на те, що у людини є внутрішня кровотеча, її треба максимально швидко доставити до медиків. А які ознаки? Можемо, ну, знаєте, тобто, якщо там кров тече з рота чи якісь синці на тілі є, це можуть бути якісь опосередковані, скажімо так, ознаки. Це не є прямі ознаки, бо кров може текти, тому що людина покрусила собі язика, а синці, ну, в мене після кожного тренінгу синці на тілі, це не означає, що в мене є кровотеча. Ми говоримо про підозру на внутрішню кровотечу, якщо є певні обставини. Уявімо собі, що хтось впав, наприклад, з якоїсь висоти. Можемо підозрювати? Можемо. Якщо це є ДТП, де був сильний струс, можемо підозрювати. Якщо це був вибух, можемо підозрювати, що є підозра на цей внутрішню кровотечу. А в інших випадках її, на жаль, навіть і запідозрити буде дуже важко. Прошу, так, давайте повернемося. І поговоримо нарешті на це питання болюче. Тепер до цього посту госпітальєра, який сказав, що в Полтаві були китайські турнікети, неякісні. І це причина того, що деякі люди не отримали кваліфікованої, якісної до першої медичної, до медичної допомоги. А як такі турнікети потрапляють взагалі в руки? Ох, це біда насправді, вона нас переслідує ще з початку війни. На початку війни був дефіцит, не було взагалі де купити якісні турнікети. І тому українські компанії почали робити щось. Хтось печатав, друкував на 3D-принтері. І вони не працювали. Вони або в момент накладання вороток ламався, або стропа попускалася і так далі. Він пише про те, що вони не дотягують. Там є різні проблеми. Може бути, наприклад, що в процесі накладання може зламатися сама оця паличка. Як а варіант. Що робити, до речі, в такому випадку? Носити з собою турнікет, який є рекомендований. Що таке рекомендований турнікет? Є список турнікетів, які рекомендовані комітетом тактичної медицини, комітет ТІСІ-3, який взагалі по всьому по світу регулює всі, скажімо так, випадки і всі рекомендації по з приводу тактичної медицини. І вони досліджують, вони збирають статистику по всьому в світі, в тому числі там, де і бійці НАТО проходять якісь там, ну, умовно, якісь там зони конфліктів і так далі, зараз теж збирають якусь статистику, скоріш за все. І вони виявили, що є от певний перелік турнікетів, які точно працюють, які точно зупиняють кровотечі. І будуть тримати цю кровотечу стільки, скільки потрібно. 5 годин, 6 годин, 16 годин. Є випадок, американський пілот, якому був накладений турнікет на 16 годин, і йому вдалося врятувати кінцівку. За рахунок чого?
Бо ампутація, дивіться, турнікет рятує життя. Це не означає, що 100% буде ампутація. Ні. Ампутація залежить від дуже багатьох факторів. Характер поранення, фізичний стан постраждалого, скільки крові він втратив, скільки, яка погода була в тому числі, які умови були евакуації, до якого хірурга він приїхав. Бо є такі, знаєте, ювеліри, просто там аси свого діла, які просто там суди не зшивають як дуже точно. А є ті, які цього не вміють робити. Тому ми завжди говоримо, що турнікет – це є порятунок життя. Це не завжди означає, да, є ризик ампутації, дійсно, але ми рятуємо життя. Тому не можна сказати, що це от точно буде вона. А є випадки, дійсно, коли там турнікет був накладений умовно там до там годину-дві, але довелося ампутувати кінцівку. Тому турнікетний що характер, синдром називається, характер, так? Ні, просто був такий характер поранення. Вже не можна було нічого зробити, розумієте? Тому ми завжди говоримо про те, що турнікет – це не є зло. Ні, це є інструмент. Інструмент зупинки кровотеч. А всі далі вже, оці подальші дії, вони залежать від багатьох факторів. Чим буде менше в нас це плече евакуації, да, коли медики приїжджають швидше і так далі, то в нас буде менше ампутацій. А також буде менше ампутацій, якщо буде правильно навчені люди. Ми говоримо і про військових, і про звичайних людей. А скільки часу от мені треба тренуватися, скільки разів повторити, щоб вже на автоматизмі? Так, тому що треба ж ще враховувати стресовий стан, шок, емоції, так, галас навколо. Ми говоримо про те, що хоча б один тренінг пройдіть, будь ласка, на цьому тренінгу, от як в нас це побудовано. Ми даємо якусь певну базу, а потім відпрацьовуємо. Ми просто багато разів накладаємо цей турнікет. Спочатку собі, рука-нога, рука-нога, рука-нога. Потім ми міняємося, люди працюють, наші студенти працюють один на одному. Потім вони працюють в некомфортних умовах, наприклад, лежачи, або один на одному одночасно. Тобто моделюємо такі ситуації, коли буде це незручно робити. І ми розуміємо, що до кінця відпрацювання, умовно, через 2-3 години, і потім у нас є ще фінальне відпрацювання, так звана симуляція. Вони це роблять вже майже на автоматі. Але є проблема. І дуже часто ця проблема в тому, що цей вороток вони не докручують. Тобто в тренувальних жаліють себе, бо боляче. Ну ви ж перевіряєте потім підходити? Ми перевіряємо, але ж не можемо, ну, скажімо так, катувати людей, да, і змушувати їх робити собі боляче. Ми намагаємося завжди мотивувати людей тим, що якщо є дуже класна фраза, що в критичній ситуації ми не підіймаємося до рівня своїх очікувань, падаємо до рівня своєї підготовки. Да, або навичок. Тому ми кожного разу говоримо, що дивіться, мотивація зараз така. Як ви зараз навчитеся? Так ви будете діяти в реальних умовах. Бо дійсно, кров втрачаємо, трошки в нас, да, оця моторика рук, вона є порушеною, тому як зараз навчитеся, так воно і буде. Тому хоча б одне навчання, купіть собі тренувальний турнікет і повторюйте це вдома. І це буде реально працювати. Але повертаючись до рекомендованих, нерекомендованих турнікетів. Є оцей список. Передавала інформацію якраз, да, для вашого колеги. Так, ми показували. Є цей список, да. Найбільш популярний в ньому це турнікет, це американський кет. Всі, напевно, його бачили. Uh-huh. Це найбільш підробляємо турнікет взагалі з усіх. І от якщо ми говоримо про китайські, то це, скоріш за все, буде щось такого плану, але з неякісних матеріалів. А як перевірити, це оригінал чи не оригінал? Є певні ознаки, наприклад, десь там точечка неправильно стоїть, десь, наприклад, напису немає в оригінальному, в неоригінальному турнікеті. Тобто має бути напис на самому турнікеті. Ви знаєте, китайці вже почали, як сумки Louis Vuitton, вони класно підробляють, да? Так само вони теж вчаться, вони теж не тупі. І вони почали підробляти в тому числі ці написи. Тому якщо раніше були ці гайди, у нас по інструкторських чатах ходять гайди, як відрізняти турнікети тоді, можливо, спосіб берегтися, це не закуповувати у китайських компанія, закуповувати у своїх. Тут, взагалі, в Україні достатньо виробляється? Ми можемо покрити свої потреби? В Україні виробляються турнікети, які не є якісними. І їх дуже багато виробляється. Їх просто стільки виробляється, що якщо ви хочете продати щось в Україні, додайте до цього слово «тактичний», і ви відразу відкриваєте собі нові бізнес. З усіх турнікетів, які виробляються в Україні, зараз всі нормальні, адекватні інструктори, і військові, і не військові, виділяють тільки «Січ». Це єдиний турнікет український, який можемо зараз рекомендувати, який реально працює. Всі інші або немає статистики. Чому немає статистики? Бо з ними хлопці не доїжджають. Або є статистика, і вона погана. Є, наприклад, один із виробників, який дуже-дуже такий в нас потужний, не буду його назвати в прямому ефірі, хто знає, той загадається, в якого спочатку була наче гарні турнікети, а потім одна партія виявилася бракованою. Потім інша партія наче вже нормальної якості, але ось ця бракована партія говорить про те, що немає сталої якості. І це означає, що ці браковані турнікети потрапили, наприклад, до фронту.
Да, засновник сказав, ми готові замінити ці неякісні турнікети. Але як ви зв'яжетеся з хлопцями на фронті, в яких є вже цей турнікет? Вони ж навіть не знають, яка там партія, якісна чи неякісна. Тому, що важливо? Волонтерам проходити навчання з першої допомоги і вчитися відрізняти якісні та неякісні турнікети. Не закуповувати, що попало. Не завжди орієнтуватися на запити від військових, бо іноді військові теж не знають. В них є, скажімо так, тунельне оцимишлення. Два рази спрацював якийсь турнікет, і вони такі, все, він класний. А насправді це був виняток. Використовувати турнікети, які рекомендовані комітетом ТІСІ-3, або от всіч, який в нас є. Все інше просто не використовувати. Китай, Малайзія, Польща робить зараз, Турція робить, і вони неякісні. Або вони ламаються відразу, або через якийсь певний час вони просто починають послаблятися, і кровотеча відновлюється. Пані Наталія, ще маємо 2 хвилини. Хочу вас питати, якщо людина без свідомості, що не треба робити, щоб їй не нашкодити? Не треба виймати її язика, приколювати булавкою до комірця, не треба хлістати її по щеках, не треба давати їй на шатир. Чому? По-перше, пам'ятаємо, що коли людина знаходиться без свідомості в горизонтальному положенні, є якась проблема з цим западінням язика, але язик не може скрутитися в трубочку, його неможливо заковтнути. Просто людина, коли без свідомості, вона розслабляється, м'яз розслабляється, язик – це м'яз, він теж розслабляється. Але діставати його немає сенсу, нам достатньо перекласти людину в безпечне положення. Таким чином буде до нас працювати гравітація. На бік. На бік, просто на бік. Далі, наступне. Ми не приводимо людину до тями. Чому? Тому що ми не можемо повпливати на причину того, що сталося. Людина вже є без свідомості, це наче режим енергозбереження. Тобто людина в якийсь момент, в неї щось сталося, травма, хронічне захворювання, перегрів, переохолодження, температура, наприклад, може бути в тому числі, да, задуха якась. І от якщо ми не повпливаємо на причину, а ми не можемо, ми навіть не знаємо, що це, то ми будемо працювати тільки з цими наслідками, тобто зі самою втратою свідомості. Больовий шок може бути, так? Больового шоку не існує, це вигадка радянщини. Люди вмирають від кровотрати. Больового шоку не існує. Також не існує вегетососудистої дистонії. Її не існує, її немає в жодному класифікаторі, вона була записана тільки в радянському, і зараз люди, яким ставили цей діагноз ВСД, скоріш за все, в них є проблема з іншою. Скажімо так, інші, неврологічні там, і так далі. От. Тому больового шоку не існує, є кровотрата, яку треба зупиняти. Оце найголовніше. А з приводу людей, які втрачають свідомість, не треба використовувати нашатирний спирт, бо це є розчин аміаку. Він може навпаки викликати, і це прописано навіть в його інструкціях, що він може викликати рефлекторну зупинку дихання. Пані Наталія, я вам дуже вдячна. Я для себе багато взяла і думаю, що ми були дуже корисними зараз для наших глядачів, і до вас прийдуть люди, аби до автоматизму довести оці всі прийоми порятунку свого життя. Дякую. Дякую. Гостем нашої студії була Наталія Бойко, інструкторка з першої допомоги ФАСТ.